Восьмирічна Меланія почала цікавитись колекціонуванням рік тому. На виставці, присвяченій Олімпіаді в Пекіні, презентувала марки. Сподобалось, як збирає мій дядько, і я теж захотіла. 5 років я почала грати в шахи, і мені сподобалася ця тематика збирати шахи по маркам. Геннадій Буткевич ще з дитинства колекціонує марки спортивної тематики. Найцінніша марка – це Олімпіада 64-го року, радянський випуск, там Валерій Брумель намальований, який став потім олімпійським чемпіоном в 64-му році. А пов'язано з тим, що я марив футболом, а мама у мене легкоатлет. Я, будучи дитиною, поїхав на змагання з нею, і я побачив Брумеля, як він стрибав в висоту. І на цьому більше я не на одне тренування з футболу не пішов, і моє серце було віддано легкій атлетиці, королеві спорту. Крім марок, тут представили листівки, медалі, листи та інші експонати. Це вже вп'яте в Ужгороді провели регіональну виставку, присвячену спорту та Олімпійським іграм, каже співорганізатор Микола Дудник. За його словами, колекції презентували філателісти з Закарпаття та інших областей України. Представлено 50 експонатів, 12 міст України, експоненти, ті, хто представили свої експонати. Більшість експонатів – спортивна тематика. Їх є біля 70%, це все спорт, присвячений Олімпійським іграм, різним видам спорту, і спорт досить широко представлений. Футбол, карате, легка атлетика, фехтування, кінний спорт, зимові олімпіади, літні олімпіади. У нас це регіональна виставка. Ті, хто виграють відповідні медалі, мають право брати участь в національній виставці. Хто отримає там найвищий бал, може представляти свої експонати на європейських та всесвітніх виставках. Людина, яка презентує свої експонати, повинна знати тематику, яку представляє. Оцінюється якість виставленого матеріалу і план експонату, як в книзі. Якщо план не відповідає колекції, за це знижується оцінка. Тривала виставка 4 дні. На завершення члени журі відзначили всіх учасників. Найвище оцінили експонат мукачівця Тараса Буткевича. Його роботу представляв батько. Наступна така виставка в Ужгороді має відбутися за 2 роки. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.